Бігати. Ну, давай так, ми ну, з леопардами на сьогодні так, я ще буквально два слова, там Чого? Макрон. Що? Що Макрон? Ти Макрона Макрон? бачила в Да, не Авіньйоні? бачила, там. А Там в що? Авіньйоні. Макрон по Авіньйону не їздить. Хоча там в одній буланжерії була фоточка з Макроном, власниця і Макрон. Там, ну. Значить, Так бачила. що на газетній вивісці бачила. Ні, ну в Льомонді бачила ще теж на першій шпальті Макрона, в принципі, якщо це так вважається. Значить, Макрон сказав, що розглядають можливість передачі Україні леклерків своїх танків французьких. Ну, зрозуміло, да, що там Британія і Франція країни, які мають таку техніку, але ж питання в тому, ну, наскільки нам потрібна оце от різнобій. Ну, ми всі розуміємо прекрасно, да, що це за проблема. Тобто, це навчання окремо на кожному виді техніці, це обслуговування окремо кожного виду техніки. Зрозуміло, що було би краще, якби нам дали однакові танки. Тарас Чмут взагалі вважає, що краще б нам би дали Абрамси, взагалі всі, в принципі. Ну, але про це не йдеться. Там дуже смішно, це вчора теж якась заява була, що США просять передати хоча б один Абрамс Україні, щоб Німеччина, ну, типу, розслабилася і давала леопарди. Я хоч один Абрамс, один єдиний. Ну, але що ж, чекаємо, чекаємо на рішення. Не забувайте, будь ласка.